Пане господарю, запросіть нас до хати. Христос народився, будемо вітати. Пане, пане, господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, за коляду мати. Наш Ісус, мале дитя, благословий нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми, люди, подорожні з дороги блудили, і до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословий нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти й пити, тільки відпочити. Твою хату, господарю, дай розвеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословий нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Народженого Ісуса радо прославляймо, йому велич Бога серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благослови нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми прийшли до вас вертепом, стою, колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуємо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої і внуки пам'ятали. Колядуємо разом всі, весело співаємо і рожденного Ісуса повік прославляємо. Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я. Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднають, все блага християнська любов. Оді смутку вам радість віщаю, що в артепі у яслах насінні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа. Добре сталося, слава Богу, то збираємося в дорогу. Але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати, дім доброму дарувати. Добрий пане господарю, вінчую вам нині, щоб в здоров'ї, мирі, щасті жилося в родині, щоб у господарстві все у вас велося, щоб із Богом в серці завжди не жилося. Добра пані господиня, роду берегиня, благодать нехай зійде на вашу родину, щоб ви сонечком світили, усіх зігрівали, і Ісусику малому всі хвалу співали. І дай, Господи, у мирі другий рік діждати, і дай, Господи Ісусе, тебе прославляти, а ми славимо Ісуса, душа омовляється, і сьогодні усім скажемо, Христос народжується. Маленький наш Ісусик нині привіт шле всій Україні, родині вашій він радіє, і серденько своє коло вас зігріє, щоб ви любили і поважали, один одному завжди провини прощали, щоб слухали діти дорослі завжди, і те, щоб любили їх рідні батьки. В царськім городі зацвіла лілея, там перебували Йосиф і Марія, а була то разом пресвята родина, бо пречиста діва сина породила. Сина породила, в яслах сповила. Сповився Ісус Христос в яслах на сіні. Вам щастя, здоров'я всій вашій родині.
і всій Україні Христос це рождає. І чую вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Тоді церкву нашу рідну, і Господь вам поможе, а діточок посилається вчити Слово Боже. Хай колядки в кожній домі сьогодні лунають, а ми йдемо далі, Христос це рождає. Нова радість сталась, яка не старий рік минає, новий наступає. Слава Україні! Христос це рождає!